Сьогодні ми з вами поговоримо про те, продовжимо розповіді про моделювання різноманітної техніки. Техніка, так, спочатку в загальному екрані ми тут все приберемо. Ей, Delayed, вімкнемо, як завжди, інструментарій, який буде дозволяти бачити, які ми кнопочки будемо натискати. Так, нібито цей інструмент. Вас не чути. Немає звуку, так. Одиниці виміру у нас в метрах. Ну, в принципі, цього буде достатньо. Робимо наш чарівний кубик та дивимось на те, які ми з вами зможемо надавати там налаштування елементу. Так, спробуємо обрати десь 3 метра. Так, висота теж десь 3 метра нашого майбутнього транспортного засобу. І ну, нехай щось велике ми будемо робити. Ось таким чином. Контролей. Масштаб скинемо до одиниці. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. А далі, оскільки ми будемо робити пропорційно моделювання, скористаємось інструментарієм автомірора за вісю Y. Ось таким чином. У нас буде тут цей інструмент? Ні. Як завжди, я не вгадав. За вісю X чомусь. У мене ось. Працює все як потрібно. Отже, ми з вами додали необхідне. Так, я навіщо-то збільшився до цієї точки. І далі ми будемо потихоньку роздивлятись процес моделювання транспортного засобу наступним чином. Спочатку ми відтворимо якусь частину геометрії, яка буде в режимі полігонів будемо працювати вже ж. Трошки ми це посунемо, я вімкну цей інструмент ось таким чином. І далі почнемо використовувати інструментарій різання, ну, тобто комбінація Ctrl-R, для того, щоб надавати геометрії. Прокруткою мишки ми додаємо кількість цих елементів, десь їх встановлюємо за вісю Z, наприклад, да? Права-ліва кнопка SZ масштабуємо для того, щоб зробити ось таку цікаву реєчку. Цю цікаву реєчку ми можемо теж посунути. Так, приблизно ось сюди. Далі нам знадобиться для моделювання нижньої частини ще один елемент, який ми приблизно за серединкою розташуємо ось таким чином. А ми будемо розробляти далі колеса. Ctrl-Резак для колес. Так, я завжди на ту кнопку натискаю. SY. SY і масштабуємо приблизно ось на однаковому приблизно ось такої відстань беремо для цих елементів. А з цих елементів нас в майбутньому ми будемо проробляти, наприклад, колеса. Таких колес у нас повинно бути
три пари. Так, десь тут. Ctrl-R. Право-ліва кнопка SY для масштабування. І далі ми це посунемо трошечки ось таким чином. Якщо я не помиляюсь. А якщо я нічого тут... Так. Таки помиляюсь трохи. Під час створення ось цієї геометрії я якось не дуже добре відтворив ці елементи. Спробуємо їх ще раз прокреслити. Право, ліво, масштаб за Y, то подивитись. Так. О. Ну, це ще на щось схоже. Але тут чомусь... Бачите, яка штука виявляється. Я такую штуку не хочу робити. Чому вони в мене так виглядають? Ладно. Ми будемо таки геометрію так поплюжити. Спробуємо власноруч ці елементи розташувати в потрібних місцях. Что вы зажимаете, чтобы перемещать именно линии, а не чтобы ехала вся фигура? Бачите, та нібито нічого. Перемикаємось до режиму ребер згори. Бачите, перемикачі. 1, 2, 3, як і в 3D Max. І рухаємо наші ребра. Дивна якась штука. Не зрозуміло, а чому геометрія споплюжена тут? Це дуже дивно. Нібито... Ця штука не повинна бути споплюженою. А, я і тут встиг напортачити, да? Погано вийшло з першого разу. Я не встиг сьогодні записи розробити. Так, спробуємо ще раз порізати цю геометрію. Так, це у нас нехай буде нижня частка. Приблизно. Зараз перевіримо. Все гаразд з геометрією. Так, рухаємось далі.
не зрозуміло, тільки чому. Чому, якщо робити ці елементи одночасно, у мене геометрія так поплюжилася. Там налаштування було, я зрозумів, в чому річ. Зараз спробуємо зробити. Річ у тому, що під час масштабування у нас повинен бути. Так, це глобальний, глобальний, серединна точка. Та ні, нібито. Нібито усе повинно було бути гаразд. Так, подивимось. О, зараз нібито все гаразд. Бажав пришвидшити трохи процес, а зробив навпаки. Нумпаді для того, щоб відцентрувати на екрані цей елемент. Я заходжу до режиму редагування і ще раз перевірю. Так, нібито усе гаразд. І на цей раз я геометрію не споплюжив під час праці. Так. Але колеса ми зможемо потім відредагувати. Що ми будемо робити? Ми беремо із шифтом ось ці зони для колес. Зробимо командою insert ось такий елемент. А що ми зробимо далі? Беремо усе, крім цих елементів. Та скористаємось, наприклад, командою видалювання за вісю X. Ось трошки таким чином. Для того, щоб форма була десь ось така. А далі для нашого літака, чи то не літак, а автобус, ми спробуємо трохи цікаву геометрію в режимі ревер прогорнути, проробити. Так, ось це з шифтом ось так зробимо. Масштабування за Y-ком і на око ось так споплюжимо. Взагалі можливо було обрати одночасно усі ці елементи та їх пропоплюжити. Я з Y ось таким чином. Далі прокреслимо каркас, центральний елемент ми оберемо. Тут можливо обрати усі ці елементи, мабуть. Відцентруємось та трошечки GZ використовуємося.
Ось таким чином, щоб цей елемент нагадував нам з вами. Так, Alt-Z, режим точок, я ось цей елемент трохи зроблю трошечки довшим, тому що тут повинна бути в майбутньому кабіна водія. Далі ми почнемо потихеньку всю кабіну прокреслювати. Зробимо наступне. Беремо ребра. Мабуть, не тільки ребра. Прийдемо до фронтального вигляду. Я скористаюсь ось таким виділенням для того, щоб це все зрушити трохи нижче. Ось, мабуть, таким чином. А далі у нас ще потрібна геометрія для того, щоб якось проробити корпус цієї автівки. Alt-Z. Ctrl-Резак. Так, це у нас буде догори. Ctrl-Резак. Приблизно десь на за серединою зробимо. Перейдемо до режиму ребер. Беремо ось ці ребра та трошки посунемо на себе. Ось така гостра геометрія. Нехай буде. Далі, що ми будемо робити? Спробуємо трішечки попрацювати з геометрією на горищі. Так. Щось на кшталт ось такого, тобто нам якась форма буде потрібна для нашої автівки. Мабуть, я скористаюсь ще раз прозорістю та ось тут. На вигляді бічному відтворимо а ось цю якусь поверхню. Так, трошечки посунемо. Ну, взагалі, краще мати приклад під час моделювання, якщо у вас така можливість є. Так, що я бажаю ще зробити. Наприклад, ми цю точку трохи зрушимо нижче. Так, ну, геометрія нібито більш-менш зрозуміла. Так, рухаємось далі. Обираємо так, це ребро.
і спробуємо трошки його посунути. Ось таку форму розробляючи. Якщо у нас дуже широкий профіль бічний, ми можемо трішечки це відкоригувати ось таким чином, щоб на автівку було більш схоже. Трошечки ось ці ребра спробуємо посунути в обидві сторони для того, щоб геометрія була більш цікава, але потрібно слідкувати за самопересіченням поверхень. Ну, нібито такого ми зараз ніде не бачимо. Так, що нам потрібно зробити? Ну, ми, наприклад, спробуємо і тут на бічної частини, на задній частини відтворити якийсь нахил. Далі нам потрібно буде додати геометрію для майбутніх вікон. Ctrl-Резак. І ми нехай цю геометрію зробимо ось такою. Переходимо до режиму точок. Беремо ось ці точки та посунемо їх, мабуть, трошки ось таким чином. Так. Чи спробуємо одночасно посунути ще й ось ці точки? Ні. Тоді геометрія не така буде. Спробуємо ось так зробити. Так, нібито все гаразд. Так, рухаємось далі. Нам потрібно трохи проробити кабину нашої автівки. Подивимось, що з ній можливо робити. GG ось таким чином. GG ось таким чином. Я вам нагадаю, що подвійне натискання на інструмент переміщення дозволяє рухатись завдяки цього інструменту таким чином, нібито у нас воно ковзає за поверхнями. А, тут не вистачає ось такого ребра, мабуть, да? Ми його відтворили та спробуємо його трішечки відцентрувати ось тут. Ось таким чином. Трошечки ми це зробимо інакше. Так, форму нібито ми відтворили, а далі отриману геометрію спробуємо
використовувати для того, щоб зробити вікна нашого салону потім. Так, що ми будемо тут? Ось ці два елемента. Ми будемо використовувати. Так, insert. Ще раз B натискаємо. Ось таким чином, щоб прокреслити. Та екструд уздовж нормальний. Ну, щось на кшталт. А, ось такого. Так, далі рухаємось ще частину вікна потрібно буде відтворити. Мабуть, ось це все оберемо, скористаємось ще раз інсертом та екструдом вздовж нормалій. Ось така геометрія була відтворена у нашої автівки. Трохи доробимо базову частину. Я зроблю наступне. Беремо цей елемент. Shift Duplicate продублювали. Екструд уздовж нормалій. Прокреслили. Ось таким чином. Навіщо я зробив дублікат? Для того, щоб користуватись лінкедом, тобто окремо, можливо, швидко було обирати ці елементи у наступному. Так, рухаємось далі. Нам потрібно доробити трошки геометрію. Ну, вікон, наприклад. Є пасажирська частина. Ми спробуємо з цією пасажирською частиною попрацювати наступним чином. Так, мені чомусь здається, що і цей елемент теж було б непогано, щоб тут так виглядав. Так, спробуємо обрати 1, 2, 3, 4, 5 вікон. Insert. Ще раз insert. Екструд вздовж нормалій. Прокреслили. Отримали ось таку цікаву зону. Що тут ми будемо розробляти? А тут скористаємось, наприклад, ось загальний елемент, проекструдимо. Оці два ребра будемо використовувати теж як загальний елемент. Ну, якось ось так ми це видавили. Бачите, що я повинен був це все видавлювати на однакові величини одночасно. Але чомусь я це зробив інакше. Спробуємо задню частину теж якось допрацювати. Так, стоп. Режим ребер. Беремо це ребро.
Та спробуємо зробити цю поверхню більш ергономічнішою, скажімо так. Спробуємо зробити наступне. Так, я затискаю, якщо не помиляюсь, на клавіатурі кнопочку Ctrl. Трошечки догори витягну. Цей елемент трошечки командою Extrude скористаюсь, і тут ще якусь цікаву форму ми розробимо. На даху. Там щось подібне у нас дуже часто міститься. Так, посунемо цей елемент. В режимі полігончиків зробимо екструд та все це кудись видавимо. Взагалі ми можемо Alt-Z там подивитись, де ця штука у нас буде, але це не дуже важливо. Важливо, що отвір зроблено. Далі на нижній частині нам потрібно буде проробити багажні відділення. Багажне відділення. Так. Insert. Ще одне. Ось таким чином. Далі ми все це трошечки проекструдимо. А ось таким чином, відтворивши ці елементи багажного відсіку. Так, нібито з цим у нас усе гаразд. Ну, здебільшого, ще що нам потрібно буде відтворити. Ми з вами відтворимо елемент. Так, я це продублюю і трошки його посуну. Це елемент. Так, я його спочатку трішечки ми його зробимо меншим. Та більш схожим на квадрат. З цього елементу ми будемо промоделювати щось, що буде виглядати в якості
труд. Ще невеличкий екструд. Дзеркал. Заднього огляду. Щось на кшталт ось такого, тільки цей об'єкт потрібно буде трохи ще домодельовувати. Ось таким чином. Щось ось таким чином можливо було б відтворити. Так, Ctrl-L на вигляді згори, подивимось, куди ми його поставимо. Мабуть, щось на кшталт ось такого. Ну, бачите, що я якусь частину цієї геометрії зробив дуже занадто широкою. Щось на кшталт ось такого, ну, взагалі, можливо, там буде у майбутньому це все. Більш детально. Проробляти, ну, щось на кшталт ось такого. Так, це ми нібито відтворили. Нібито. Мені здається, цей елемент занадто великий. Схоже на те, що ми бажали. Рухаємось далі. Є два отвори, які ми зможемо використовувати для наших фар. Не то, щоб наших, а фар цієї автівки. Так, GG. Ось так. Так, екструд вздовж нормалій. Так, нібито все гаразд. Якщо я не помиляюсь. А що нам потрібно буде ще відтворити, так, це
чомусь мені оця штука не дуже подобається. Я її трошки ось такою зроблю. Нам потрібно буде відтворити колеса. Знаходимо ось цю центральну точку, наприклад. Shift-S. Курсор. Shift-A. Що ми будемо робити з циліндру, да? Циліндр. Так, ми його змінимо. Прогорнемо на за якоюсь віссю. Це теж Y. Ага. На 90 градусів за цією віссю. Я трохи. Десь був перемикач, який дозволяв нам додавати ці елементи. Ладно. Вийдемо з режиму редагування. Ще. Так. Та попрацюємо над цією геометрією. Так. Цей елемент розташувати, нібито все гаразд. Так, нібито все гаразд. Далі будемо вже працювати в режимі, який дозволить нам тут щось моделювати. Insert, Extrude за нормальну внутрішню частинку. Ще раз якийсь там Insert. Ще раз. Якось це ось так промоделюємо. Ну, взагалі форма може бути яка завгодно. Просто нам потрібно буде подивитись масштаб. Стоп. Режимі прозорості ми зможемо приблизно, та чи начебто занадто велике колесо, ось щось на кшталт такого. Ну, нібито ми з вами це
зробили пропорційно. А отже, що нам потрібно буде далі розробляти? Нам потрібно, ну, це колеса ми можемо потім або продублювати, але спочатку розфарбуємо нашу модель. Як ми це робимо? Ми переходимо до перейшли таки ми з вами до режиму праці з матеріалами, створюємо новий матеріал, робимо його назвою кольори. Будемо використовувати, як завжди, спеціально для цього підготовлений документ JPEG-овський, що містить кольорову ось таку смугу. Можете його в Paint зробити, перетягуємо його сюди і підвантажуємо в якості базового кольору. Ось таким чином. А не важно, який буде формат у цього файла? JPEG, PNG, чи може бути взагалі... Важливо. А вже ж важливо. JPEG або PNG – це растрові формати, які підтримуються стандартно. Вже ж фотошоповський документ, мабуть, до блендера напряму під'єднати буде неможливо. Так, переходимо до... Де у нас UV-розклади? Розкладка, ось така штука. Прибираємо зайве. Тут у нас буде кольорова смуга, ось така невеличка. Вімкнемо відображення текстур. Тінь, там ще щось. Це у нас колесо, да? Обираємо це колесо. Обираємо всі елементи колеса. На UV-розгортки натискаємо S масштаб. А, спочатку обираємо все, A, потім S, 0, масштаб нульовий. Це колесо у нас буде чорним кольором, ось таким. Але не тільки. Ми ще скористаємось виділенням ось цього елементу і надамо іншого сіренького кольору для того, щоб цікавіше модель виглядала. Вийдемо, оберемо цей елемент, знайдемо панельку текстур і надамо кольорів нашому цьому елементу. Ось таким чином. Переходимо до режиму редагування, обираємо все. Переходимо до UV-розкладки, обираємо все. S0. Та нехай колір цього об'єкта теж буде якийсь ось такий сіренький. Далі у нас з вами є ось тут ці елементи. Це вікна. Ну, або щось на кшталт цих вікон. Натискаємо тут G, тягнемо на чорний колір. Тут я забув надати трохи геометрії. Ну, зараз ми їх надамо. Ось. Це у нас... Нехай теж буде заднє якесь віконце. Рухаємось далі.
фара. Якийсь оранжевий колір. Ну або. О, жовтий. Смуга. Смугаста смуга повинна якась тут бути у нас з вами. Геометрії не вистачає трошки. Ось так зробимо. Контрол. Ось таки. Так, нібито все гаразд. Перейдемо до режиму редагування колес. Обираємо Shift Duplicate за вісю Y, да? Посунемо раз. Duplicate за вісю Y, посунемо нібито 2. Так, у нас є ось такі колеса. І ми їх просто відзеркалимо. Так, а де в мене ці колеса? Ну, нібито можемо просто продублювати. Дійсно спробуємо. Ладно, просто прогорну цю штуку. Щоб наморочити голову. Ось така моделька у нас з вами вийшла. Що там можливо було доробити? А, ну да. Я, як завжди, з деталями трохи тут. Ctrl плюс. Це у нас повинен бути бампер. Ctrl L. Так. Нібито бампери я зробив. Ще що повинно тут бути? Нібито більш-менш усе, що ми бажали, ми відтворили.